Мурал у під'їзді багатоповерхівки у Вінниці художниця створила велетенський 3D-стінопис, присвячений нашим воїнам. Він складається з трьох частин, а головна мета, якої прагнула досягнути авторка, зробити так, щоб всі пам'ятали про подвиг героїв, які боронять Україну. Що зображено на цій картині? Скільки часу пішло на її створення? Про це далі в матеріалі. Військові – герої. Все. Тільки так ми маємо ставитися до тих, хто повертається з передової, з ПТСР або ампутаціями. Всі ці люди роблять кожний наш день. І цю думку вінницька художниця на ім'я Доля намагається донести у своєму велетенському 3D-зображенні. Його розташувала на 9-му поверсі одного з вінницьких будинків. П'ять місяців я працювала над самим зображенням і декілька місяців до того планувала ескіз, пропрацьовувала орнаменти і от переосмислювала, пропускала історію через себе для того, щоб кожен прийшов сюди і відчув те, що проживають ті, хто втрачають. Над муралом дівчина працювала сама, без сторонньої допомоги. Тоді, коли я починаю справу, там так виникають складнощі. Так важливо знайти фінансову підтримку, так важливо донести тяжкі там пакунки з фарбами. Так потрібно працювати 8 годин на лісах з такою висотою. Та роблячи такий вибір, я роблю його або з позиції «мені складно», або з позиції «я цього бажаю і в мене все вийде». Тому це було легко. В основі муралу – український боєць, що обіймає вагітну жінку. Прообразом головної героїні стала подруга художниці – лікар-реабілітолог, яка на початку війни втратила коханого на фронті. Воїн у балаклаві, адже це збірний образ. У ньому кожен може впізнати власного чоловіка, сина і батька. Долоньки символізують єдність. До виконання цієї частини муралу художниця залучила учнів, друзів та волонтерів. Діти приєдналися до цієї ідеї залюбки і з такими побажаннями, навіть молитвами, приходили, щоб поставити свою долоньку і тільки міцнішити у своїй вірі, що перемога за Україною. Далі про мурал миру чули друзі, знайомі, передавали іншим і вже долучалися до справи ті, хто підтримує наше військо. Це для мене визначально. З війни художниця чекає коханого. Він зараз служить у лавах ЗСУ. Тож на стінописі є і частинка власних мрій авторки. Моя мрія зображена на 3-му плані муралу миру. Це про те, що повернеться мій коханий, ми житимемо щасливо і виховуватимемо наших дітей. Понад усе, художниця хоче, щоб її мурал побачили наші захисники, аби знали, що в тилу про них не забувають. Щоб знали про це військові, які знаходяться на нулі, щоб почули про мурал миру, що він створений для них, завдяки їм і з думкою про них кожного дня. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон». Єдині новини.